Це нележачий поліцейський, що зменшує швидкість. Це шумові полоси. При наїзді на них автомобіль вібрує, цей шум хвилює водія, тим самим змушуючи його стати більш уважним. Я думаю, якщо людина адекватна, то поліцейські не потрібні. А неадекватним і поліцейські теж не допомагають. Перші жовті шляпки з'явились у Вінниці на перехресті 30-річчя перемоги Стахурського. Я помітив, що вони нові. Тут постійно давлять людей на цьому перекрестку, ну, на цьому переході. Тому, я думаю, це буде хороше підспор'я для того, щоб менше було происшествий. 3 роки поспіль тут трапляються дорожньо-транспортні пригоди, в яких гинуть люди. Тож експеримент із шумом розпочали саме з цієї ділянки дороги. Ми маємо на даному відрізку вулиці Стахурського аварійно-небезпечну ділянку дороги, яка має конфігурацію дорожнього полотна таким чином, що з однієї сторони це виїзд з повороту, з другої сторони це спуск. І той облаштований пішохідний переход, який є на сьогоднішній день, тут він є аварійно небезпечним. Нині у Вінниці інспектори нарахували 3 місця концентрації ДТП та 18 аварійно небезпечних ділянок. Одна з них на перехресті Зодчих та бульвара Свободи. Сьогодні тут монтували нові шумові полоси. Сверлим дирочку. Отвір в асфальті. Глибина десь сантиметрів 10. Потім промащуємо бітумом, щоб влага потім не проходила і було щеплення з асфальтом. І забиваємо дюбеля, і він так, і тримається. Шумовки, як і лежачі поліцейські, гумові. Але останні дозволяється встановлювати тільки на другорядних вулицях, переважно біля шкіл та дитячих садочків. Тож, за словами інспекторів, нові полоси – гарний компроміс. Не пригальмовують потік і водночас змушують водіїв скинути швидкість. Оці шумові полоси, вони нижчі, набагато нижчі, ніж сам пристрій, який обмежує швидкість. Вони, от висота даного пристрою складає 4 сантиметри, а висота лежачого поліцейського від 6 і вище сантиметрів. У нового гаранта безпеки вже з'явились гарячі прихильники. Ми так як часто переходимо, навіть живуть внуки, діти, які треба в садочок водити, і дуже часто водії не зупиняються. Іде 4 полоси дороги, і я повинна подивитися, перестрахувати себе, а діти бувають так біжать і не дивляться на дорогу. Я дуже думаю, що це дуже правильне рішення зробили. Звісно, доцільно, а чого ж ні? Оце лежачі поліцейські, то це, щоб машини не рухалися, де попало. Ну, то, звісно, чого це не так? Експериментальні шумовки – це ноу-хау вінницьких раціоналізаторів. Подбати про безпечність дороги поряд із своїми будинками городяни можуть і самі. Для цього їм потрібно замовити обстеження ділянки. Якщо вона виявиться небезпечною, лежачих поліцейських встановлять за бюджетні кошти. У іншому випадку – за гроші мешканців, за їхнім же бажанням. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».